Безпека в Україні та в зоні АТО Чеський досвід. Сьогодні обговорюємо програмі зеркалення. У нас у гостях Артем Фесун громадське об'єднання альтернатива волонтер. І Петер Пойман, представник пражського інституту безпекових досліджень. Вітаю вас. Доброго дня. Отже, ви, як волонтери, їздите до зони, АТО періодично також допомагаєте нашим військовим. Про що зараз найбільше у них є турботи, і який досвід потрібен їм з закордонними колегами? Ну не для кого не таємниця, що в першу чергу зараз війна йде не тільки на фізичне знищення людей, а і ще на інформаційному пулі. Тобто досить потужно працюють е, Російська Федерація в цьому напрямку. Вони не тільки е, випускають різноманітні новини на е, англійській мові, наприклад, для того, щоб завойовувати аудиторію європейську і е, американську, англомовну, скажімо так, а також вони. Масово наскільки мені відомо витрачають кошти на новини із зони бойових дій, які проводяться безпосередньо в Україні в, в російсько-українській війні. В цьому напрямку я вважаю, що ми трошки, чесно кажучи, недопрацьовуємо, і е, це один з напрямків. І другий напрямок це дуже важливо, тому що сьогоднішні всі інформаційні носії, наші телефони, гаджети, е, планшети, там ноутбуки вони повинні бути захищені. Е, а це е, перша зброя, яку можна, е, якою можна скористатися в одних або в інших цілях, тому е, в цьому напрямку теж. На мою думку, потрібно більше акцентовано звертати увагу і працювати з безпекою, з посиленою безпекою в зоні АТО, в зоні проведення бойових дій. Коли ми говоримо про посилену безпеку, на вашу думку, яким такі складові цієї посиленої безпеки? Що саме треба не допускати тим самим військовим, наприклад, у зоні АТО? Якраз е, у нас сьогодні ідеальна ситуація в цьому плані, тому що сьогодні утра приходить атака. Через Facebook на наших украинских коллег, на, на, для людей, на, на людей, которые каким-то образом Украиной занимаются в Чехии, и рассылают через мессенджеры э, определенные вирусы, пока никто наш еще хорошо, что мы знаем, не, никто не открыл. Я с, уже э, созвонился с вашим посольством в Чехии, они уже в курсе, вопрос решают. Э, в первую очередь человек должен знать, как себя вести. Э, значит, в каком случае нельзя открывать э, приложение, нельзя скачивать. E, потому что таким образом вирус e, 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 влезет в вашу инфраструктуру. Это в первую очередь. Будь-які? E, да. Чи там є якісь такі, якісь признаки, як визначити, що це небезпечно? E, ну, вот, если сегодняшний пример, то приходит e, файл, который, который називається видео, он в форматі zip. И проходит без комментариев от человека, от которого вы это не ожидали, потому что вы не коммуницируете, просто так случайно пришло видео без, Facebook, без, без, через да. мессенджер, ничего, как-то нелогично, почему, почему приходит, отправляет, не комментирует, не просит открыть чем-то помочь, это странно уже. Это как раз здесь лучше всего защищать знания, поэтому мы в рамках наших программ проводим курсы кибербезопасности. Здесь на востоке з поліцейськими з военными. как раз к Курзі на Востоке должен подчеркнуть, що это проводиться в рамках работы команди для України. ponieważ Pleski Instytut Bezpieczeństwa i Dosliżyn koordynuje program Ministerstwa Wewnętrznych Spraw Czech na zachodniej Ukrainie. To dwie nieco różne programy. Kyberbezpieczeństwo jest pod komandą dla Ukrainy i my zje zajmujemy się obmieną opytom, ponieważ u was o już na robotach, o czym dużo opyta, związanego z tym, że wy już od 14 roku znajdujecie się pod... Принципи неприривної атакою Росії, е, катара в першу чергу вперше касається кібербезопасності, кіберпространства. Е, і якраз дуже багато програм, нового забезпечення саме російського виробництва і воно потрапляє і на планшети, і на телефони, якими користуються в тому числі військові, і там з'ясовуються якимось чином і маршрут може з'ясовуватися ворогом. Я правильно розумію? Користуватися всіми цими новими. Приладдями пристосуваннями може саме ворог для з'ясування, куди здійснити атаку проти українських військових, звичайно, якщо, наприклад, хлопці зайшли на позиції і а, облаштувались в певному якомусь місці. Е, можна е, влізши, е, залізши до них грозами їхніх пристроїв інформаційних можна з'ясувати їхнє місце розташування і е, безпечно, е, правильно навівши артилерію, досягти певного результату і розбити ці позиції. Ну, це, це життя людей, це дуже важливо. Ну, не потрібно таких речей допускати, тому потрібно, я вважаю, діяти в комплексі і забезпечувати безпеку на всіх рівнях. Не допускаючи вже процесу обстрілу, зарані е, перестрахуватися і е, захиститись таким чином, що ви на території України де бували і що розповідали? Може, вже сказав, я не бував, то буде коротший список. Я бував, в принципі, вже в всіх… О... В почти больших городах Украины на, на, на Донецька и Луганска на востоке, на Западе работаем сейчас очень активно в рамках проекта Прагского института Безпеки в досліджень» в Шорткиве, Тернопіль, Закарпатской области, Мукачево и uh, Ужгород Одесса приехал с Черноморская в, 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 в Харькове работаем с организацией «Майдан Манизатор Наталья Зубар. Głowa Prawienia z Charkowskim Uniwersytetem Wytycznych Spraw, jak raz się tam waszymi kurzami z cyberbezpieczeństwa, tam w zasadzie i naczynali, waszych patrulnych, kadetów uniwersyteta. E, Dalszy na zapad, Severdonieck, e, Słowianck, Kramatorsk, e, Mariupol e, i tak dalej, i tak podobno. Nie nadzieję, że z nikogo nie zabiłem. I jednovременно přiglašujeme vašich kolegů k nám. U nás byla konference po kyberbezpečnosti, kde vaši vojáci nám ukazovali, jak prochodíte ty ataky. Znamená, je to nedaleko tolko, že možno nabludat za člověkem, který drží telefon nebo používá telefon, má telefon v karmáně. No to, že to, točočné informace, ne údory, údary, odpravují SMS raditelům, se, semi, э, прямо этому конкретному вояку, который стоит там на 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 лінії, що треба здаватися, що немає сенсу, що ваш командир уже давно сдался. Это непрерывные информационные удары. Которые проводит, в принципе, мой друг недавно был тоже под находился под такой такой атакой пришла не ему, на его жене приписка. Его какой-то другой девушкой, но уже устаревшая, они просто обнулили даты, но, конечно, неприятно. Українських військових готують до подібних психологічних атак, і інформаційних спецоперацій. Яким чином, і до чого вони у підсумку готові? Ну наскільки мені відомо, готують, але спецпідрозділи. А чи проводять також самі такі операції? А... Подібні по відношенню до ворога чи ні? Ну швидше за все, що проводять, я так підозрюю, але не готовий вам відповісти насправді. Тому що це конфі, це, мабуть, конфіденційна інформація буде. Ну звичайно, що працюють ворога, можна знищити його зброєю. Да. Це закон природи. Тут нікуди ти від цього не подінешся. Я впевнений, що наші працюють наскільки на якому рівні, це вже інше питання, тому що знов таки це ресурси, це можливості, потрібно їх осягати. Певною мірою, це все-таки треба бути беззубами. Так, звичайно, якщо ми по-любому хочемо перемогти в цій війні, то ми повинні бути на крок швидше ворога і забезпеченіше ворога. Ну, тому і намагаємось. зараз, поки ми вже з рівня нас доганяючих переходимо в такі більш-менш в деякій мірі рівноцінні відносини в нас по. по Позиціям, скажімо так, але ще дуже багато роботи, і не потрібно ні в якому разі зупинятися. Коли говориться про безпеку, це ж не лише кібербезпека, це і те, що стосується. Озброєння, також замінування різноманітні. У деяких регіонах, де тривали військові зіткнення, розмінування тривають десятками років. Що у нас на території зони АТО, у якому це стані, як ви оцінюєте, і скільки років це тут триватиме? Це, звісно, очень раз важна тема, тому що треба все смотреть в комплексах. kyberbezpečnost, propagandistické údary, ud in informace na standardní vojnu, jak my ji viděli v principe, nesilno odlačuje se od toho, co jsme viděli v první a druhé světové válce. To vše v je Это современный конфликт, в том числе заминование. Но это может быть десятки лет, я сам точно сказать не могу, но до в бывшей Югославии до сих пор находим мины. Но, как я знаю, я ни разу присутствовал с вашими военными, на, но которые как раз занимаются, саперы, да, называются правильно, саперами, они большие специалисты. И в Одессе мне много чего в этой сфере показывали, и мне понравилось, что, не знаю, как военные, там, в первую очередь, надо разминировать, но в Одессе тоже Проводили розслідування, і благодаря дуже хорошій роботі їм вийшло знайти сліди і на прес... е, того, хто залежав зрівчатку. Це теж важливо. Що це було не тільки розмінування, але одновременно слідство. Це було дуже хорошо. Ну я доповню трохи. Так, да, проводяться певні роботи по розмінуванню, але е, в наближеній зоні до бойових дій е, немає в цьому великої необхідності, тому що. Техніку ворога теж потрібно зупиняти. А що стосується там уже більш віддалених районів, туди там певні роботи проводяться, наскільки мені відомо, виділяються на це фінанси. І робота триває, але знов таки, коли е, воно буде закінчено, важко сказати, чому тому, що е, ехо війни, наприклад, е, Другої світової, у нас он по лісам Дергачівщини і Харківщини можна і сьогодні е, з ним стикнутися. Тому тут е, об'єктивної е, відповіді, я думаю, ніхто не дасть. Але те, що в цьому напрямку йде робота, це мені от особисто відомо. Я з такими людьми знайомий спілкувався. Были присутствуют на мероприятии, где ваши военные показывали жителям и детям, что особенно в тех зонах, где происходили какие-то боевые действия, когда российская армия уходила, то вставляли там спеціально не, не только мины, но тоже вещи, которые напоминали например, детские игрушки, або бутылку сока, или цигарети. и когда их человек тронул, то сразу. Взрыв. Значит, В этих регионах надо себя вести очень, очень осторожно и как раз детям объяснять, как себя вести. Это должно включить в принципе, свою программу и, во, и военные, и, и полицейские. Как раз это хороший пример, как должен выглядеть коммунитный полисинг в зоне, где были боевые действия, где полиция должна... Этот Включать цю тему э, свої зустрічі з, з громадянським населенням, можливо, ви ще розкажете, які ще підступні такі е, хитро роблять е, вороги у нашій зоні АТО, е, для того, щоб е, погіршити ще ситуацію ну, і довести до більшої кількості жертв? Ну насправді на, на дуже багато таких цинічних випадків, тому що е, люди, які задіяні війни е, з того боку, Наскільки мені це відомо, наскільки я бачу, вони е, дуже цинічні, і для них е, життя людини це нічого е, випадки. Бувають різноманітні, починаючи від підпалів. Території там в осінній в осінні період для того, щоб воно було задимлене і не було, скажімо так, певних робіт проводити, починаючи від цих, від цього закінчуючи і заходом диверсійних груп на територію і проводячи певні там, злочинні дії для того, щоб дестабілізувати ситуацію. Це навіть відбувається у формі нашої. З того боку приходять люди в нашій формі, в формі поліцейських і починають тероризувати населення. Такі випадки відомі вони останнім часом найбільш поширені, до речі, або в формі добровольчих підрозділів. Або в формі добровольчих підрозділів. Да, тому що я от особисто спілкуюся з багатьма підрозділами. Це хлопці відповідальні свідомі, які пішли. На війну не для того, щоб там тероризувати населення, а для того, щоб захистити свою землю. Тому а потім знімають усілякі там відео жахалки про дії українських військових і поширюють російськими засобами масової інформації. Я маю на увазі, це також елемент спецоперації інформаційної. Звичайно, це одна із тих складових. Психологічного психологічного тиску, яка впливається вже безпосередньо не тільки на військових, а й на громадян. Так це випадки, вони з самого початку війни задіюються, і більш того, я нещодавно був присутній у Страсбурзі на Раді Європи. І під час обговорення питань в Україні я звертав увагу на те, що Підводяться якісь люди і починають казати, що в Україні проблема з корупцією, проблема з, з тим, що ущемляють інтереси громадян і інше, і але ці люди зазвичай вони з характерним російським акцентом. Мене це навіть, чесно кажучи, не дивує, що настільки агентура і пропаганда російська вона діє практично на всіх рівнях, навіть в Європі. До речі, наскільки багато зіткнулося з подібною пропагандою Чехії? В Чехии как раз существует очень свежий пример прямой информационной операции, которая была проведена в сотрудничестве с нашим президентом Милошем Земаном, когда он был в России в гостях у Путина и Медведева. Специально была опубликована статья на телеканале «Звезда», где человек, который себя называл историком, рассказывал, что Чехословакия должна быть благодарна Советскому Союзу за то, что On je okupiroval potom po drugomu, my by to tam být. 1968 god je to téma очень seriózna dla Čechov. Potomsto dla nás je to byl prostě prelom živě mnogich lidí. Mnohým lidom pomálo kariery řízení a tak dále, tak podobno. Čechě z tych por. byla dokonce, byla do načel uh, 90. okupirována Sovětským sejoutem. Uh, uh, no v Rusi je to netéma už, 68. god je to jedna z mnohých intervencí, značit, proč mu nepublikovat takovou staťu. Uh, Staťa byla neslučajno 20 22. i ne 21., kdy Zeman vztrčal se s Vladimírem Vladimířem Putinem, no uh, 22., kdy vztrčal se s premiérem ministrem, který, jak vy sami ponímajte, в нас не немає ніякого впливання. Тож його можна іспользовати. Э Земон, конечно, дососно жестоко поругав прем'єр-міністра Росії. Э, наступний день в Чехії появляються статті: Земон поставила на місце прем'єр-міністра Росії відказовий вот патріот. Причому це все, конечно, зараннє спланована спецоперація, задача якої являється єдиною піддержати Мілоша Земона на виїжаючихся президентських виборах Чехії. Все. Хочам большим сожалению щоб чоловік не зрозумів, треба німсько займатися, треба німсько розбиратися. Пропаганда роботи з лозунгами. І звісно, як мінімум, это сработало. А як пояснювати населення, подібні от, ну, багато ходівки, вони ж не просто такі очевидні. Багато людей сприймають, що все має бути як чорне та біле, а воно якесь таке з сіробором Малинової. Розібратися там дійсно важко, особливо хто каже правду, хто брехню. І все-все-все перевірити, це також дуже-дуже нелегко. Ну, е, насправді. Коли то... людина бачить масу такої інформації, вона просто тіряється. Е, насправді, для губиться. того, ну, звичайно, для того нам і е, природою, природа наділила нас мозком для того, щоб він міг аналізувати. Те, що більшість частина суспільства не здатна це робити, це правда, я чудово розумію, про що ви кажете. Але е, для того і, і існують інформаційні ресурси для того, щоб пояснювати ці речі. Потрібно через телебачення, через радіомовлення, через інтернет, через соціальні мережі посилювати тиск і пояснювати ці елементарні речі для того, щоб люди вони е, включалися в цей процес і трошки починали розуміти, що відбувається насправді. Що це все скрита агресія, яка несе в собі е, таку е, скривавлену, я б сказав би, е, скривавлену позицію. І е, яку яка відстоюється, і е, цинізм знову повторюю це слово? не має меж в цьому з їхнього боку. Якщо можу, я я степен могу дополнил, что это только не вопрос в том, чтобы об этом думать, о мозгах, это тоже, ну, у многих людей просто нет времени этим заниматься. У нас это как профессия, значит, э у нас благодаря этому есть время этим заниматься. Вона дивиться красивіша обгортка. И вот и да либо то проактивніша інформація, або її такий вигляд оперативний, насправді на, там може і, бути фейкова інформація. Да, так точно. що і нам надо розмовлять з різними аудиторіями, не тільки со своєю. С, с, с людьми, которые, в принципе, согласны с нами. Я поэтому, в принципе, если мне приглашают на интервью давать в, в, в газете которые можно бы назвали ватные, и, но я не отказываюсь при одном условии, что они не будут ничего менять на том, что я им сказал. и потом это проверяю, что действительно это было так. Не все с этим согласны. Некоторые говорят, что вообще их надо аннулировать, блокировать, игнорировать. Я с этим не совсем согласен, потому что люди, на самом деле, эти газеты читают, они имеют достаточно большую аудиторию. Это избиратели, это, это, это наш народ, мы как-то народ не поменяем. Надо людям объяснять, и с уважением приходит не только говорить с элитой, инт с, с интеллектуальной элитой, но и с обычными людьми, и стараться им объяснить. Это я знаю, и как раз очень хороший пример, был на заправке, мы остановились в Чехии час и обсуждали с Артемом в Чехии, что такое... Савремена Росія, якщо така роско-українська війна, і людям простим людям, обучним, ми там стрілять, їм було дуже цікаво. і теж там задержали, ну, задержалися на кофе там где-то час, час половини, потім не успіли почті верну. І е, я це вважаю очень правильним, і надо розмовляти з людьми. Чи говорите ви з людьми в зоні, а то що там кажуть? Так, спілкуємось. Люди дуже важко сприймають цю інформацію. Якщо ще на початку вони боялися. Скажімо так, розмовляти, то зараз вони більш активніше вже йдуть на діалог і спілкуються. Єдине, що вони, звичайно, шукають винних. Вони завжди шукають винних, вони вважають, що хтось винен в тому, що вони опинилися в таких умовах, в такій ситуації жахливій. І в цих випадках я бачу, який вихід. Потрібно підтримувати їх. Коли ми приїхали в Зайцево. Перейнялися їхніми проблемами і нам, е, зробили певні кроки для того, щоб ці проблеми вирішити, люди просто е, довірили, довірились нам, і тепер вони з більшою охотою з нами спілкуються. Але в перші часи, коли вони тільки бачили, наприклад, там прапор України на. Шевроні або там, наприклад, на формі військового, то вони одразу реагували досить активно, так казали, там фашисти і все інше. Зараз це вже зовсім інше відношення. Да, є певна аудиторія, яка там притримується своїх поглядів. Але основна маса людей, і мені ця інформація відома навіть з окупованих територій. Вони чекають українську армію, вони хочуть, щоб вона туди прийшла, щоб вона їх звільнила. Але вони настільки вже довго в цій е, війні, що вони вже трошки зневірені. Але е, знов-таки потрібно пожвавлювати діалог з цими людьми через інформаційні ресурси, через е, ресурси там, телекомунікаційні, для того, щоб доносити до них інформацію. Що українська армія ні в якому разі не зупиниться, поки не поверне свої території. На вашу думку, чи потрібно в інформаційній війні опускатися до тієї саме кремлівської пропаганди, до її рівня? О, ні. Бо це інколи кажуть, що ми програємо саме тому, що не опускаємося. До того, ні, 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 ні. Я би так сказав, що рано розбирається з людьми, але не опускатися на їх рівень, якщо общатися з вами пресою, то я кажу, можна попросими словами, щоб. так более было понятно. Но не использую ложь откровенную, как это делается из страны Кремля. Здесь активность нужна, активность нужна. И здесь как раз в Чехии сейчас в Чехии очень хорошо сейчас начал работать ваше посольство, после назначения нового посла Евгения Поребинися. И если до этого статей про Украину не было, то сегодня они появляются очень часто. Есть тоже различные мероприятия. фестивал українського фільму Сали забити. Людям інтересно просто. Просто треба, ну, щоб е, е, ті, хто розглавляють е, такі структури, як, наприклад, посольство, були активні, і потім результати приходять. А які ви результати можете назвати вашої діяльності? Особисто моєї? Ну, Волонтерською е, ну, я свою діяльність волонтерську пов'язую тільки е, з повним. Комплексом заходів в Україні, тому що я не відрізняю себе від України. Наприклад, я ну волонтерською діяльність я займаюся тільки раді того, щоб була Україна. Тому, коли держава досягає певних якихось успіхів, наприклад, хлопці вже забезпечені озброєнням належним чином, хлопці там, забезпечені одежою, там, формою більш-менш забезпечені харчами, ну, я маю на увазі не так, як в 2014 році, то я вважаю це теж своєю заслугою, чому? Тому що ми всі спільно до цього йдемо. І чим в цьому випадку, чим більше людей буде в цьому процесі задіяно, то тим швидше ми переможемо. А свої особисті заслуги, е це кожного разу, коли ти приїжджаєш, дивишся в очі і спілкуєшся з ними, ділишся якимись враженнями з великої землі. Оце для мене є е е крапка відліку е е такої доброї справи, яка, е як то кажуть, плюсик собі поставив. Коли тобі стає легше, коли ти знаєш, що ти допоміг, і це принесе користь не тільки тобі, людям, і ще й твоїй країні, Чехії З 2002 року здається, триває реформа поліції. Це вже так 15 років з лишком. В Україні це набагато менший термін, і Багато хто починає там висувати якісь там певні претензії, що, мовляв, тут не так, там не так. Як це було у Чехії? Як це в Україні зараз? Ви порівнювали вже? E, що касається, ми порівнювали, навіть ділялися своїм опитом. E, ну, а що касається реформи в Чехії, якщо це Чехословаку, то питання определення, да, тому що реформа поліції, в принципі, почала в 90-х, там просто помінялася структура. E, mm -hmm. Но сьогодні це така не радикальна реформа, а то мене оцінюють деталі. Я би так сказав, що сьогодні якраз, от іменно, якщо сказати, год, То наша полиция вот и работает очень хорошо, я э, был с коллегами, даже сам был удивлен, потому что я не так нету мне так так в Чехии возможно, что полицейские встречаются, я больше за рубежом, то я был я гордился нашими полицейскими, Э, городская полиция, города Брно, э, наши коллеги из других городов э, они показывали свои проекты, мы встречались с с, руководителями службы криминальной полиции. расследований. Просто видно, что э, за годы. Их роботи вже нароботана методика, уже знають, як работать, як строить систему, як строить структуру, так щоб приносила результати. Это было, конечно, очень приятно. У нас ніколи, некатронем, організаційна структура, сейчас были підрозділи, які займалися боротьбою з оргпреступності, боротьбою з корупцією в одну структуру. Там з людьми ми зустрічалися, там вони тоже проводили обмен опытом между Украиной и Чехией вот реформ, реформы проходит, в принципе постоянно, потому что всегда немножко надо что-то менять. Одновременно, тоже предупреждаю, нельзя что копировать, потому что для каждой страны приходит немножко э, другой другой модель. Э, Что здесь, э, в Чехии э, было хорошо, что у нас есть больше времени у нас не было войны, э, у нас соседи по Розуміє, і, і ніхто на нас не, падав, не нападав. Значить, у нас не було в ситуації, щоб у поліцейських треба було їх вчити бачать не, ніскільних місяців. У нас завжди наймінімальніше було полгода, і вони потім зверталися в курсі Значить, в тому плані нам, нам спокійні. Да. Угу. А ви хочете щось додати? Так, да, я додам. Мені дуже сподобалася муніципальна поліція Брно. Це, по-перше, висококваліфіковані. Офіцери, які я так впевнений, не, не пройшли повний курс е, лекцій, як у нас це проходить там 5 років. А вони, я думаю, там менше навчалися, але е, як вони віддано займаються своє, своєю справою, це потрібно бачити. Е, система і структура побудована в цій поліції таким чином, що там е, робота проходить не на е, ліквідування наслідків е, скоєння злочину, а на попередження їх. Це дуже важливо, я вважаю, чому тому, що таким чином, проводячи профілактику з суспільством, з людьми, можна убезпечити людей від скоєння злочинів. Там, наприклад, от, з дітьми починають працювати з 4 років. З 4 років на базі цієї муніципальної поліції проводяться програми для дітей, яким пояснюють як вести себе на дорозі, як пішоходу, як вести себе на дорозі, як велосипедисту. Як вести себе е, на дорозі е, таким чином, дітей готують до того, коли він буде водів, він буде свідомо виконувати правила дорожнього руху. Це дуже важливо. Окрім цього, там е, купа е, програм е, спрямованих на? Е, Попередження від скоєння злочинів для пенсіонерів, ми дуже знаємо знаємо, що зараз на інформаційному рівні та й на різних там на телекомунікаційному багато злочинів скоюється з пенсіонерами шляхом шахрайства, махінацій різноманітних там е, проводяться певні програми, лекції, і е, людям розповідають, як е, обійти ці всі недоліки. Це дуже важливо. Чому тому, що проводиться певна робота, якраз тою цільовою аудиторією, яка в цьому зацікавлення. Ну, це супер просто. У нас такого наразі нема. Але я впевнений, що це обов'язково потрібно впроваджувати в Україні, щоб були і одна ячейка суспільства задіяна, і інші, кому це необхідно, і це у нас буквально одна хвилина. Підсумовуючи на вашу думку, на які безпекові моменти найбільше треба звернути увагу в Україні? А, к крім війни, звісно, і кібербезопасності. Samé hlavné je to s očenství a s bezopasností, stabilizace kádrov, to by neměnili Очень часто начальники и начальники или он, в, в полиции, потому что если они часто меняются на не нет, то потом нет, нет. теряется институциональная память, и это как раз хорошо для преступности. Значит, чтобы э, снизить уровень преступности, э, надо, чтобы каждый начальник на своем месте был как минимум лет 5, желательно еще больше. Э, и если он ничего не нарушил и зап, выполняет свои обязательства, то, то здесь не причина его менять. Это не политика, это где, где люди... І мені треба почаще, то е, здесь в поліції треба працювати на перспективу на перспективі, систематично. І якщо е, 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 существує нестабільність кадрів, в тут минулий, то это очень плохо. Это, Дякую вам за розмову. Нагадаю, сьогодні у відзеркали були Артем Фесун, громадське об'єднання альтернатива, волонтер, і Петер Поймен, представник Пражського інституту безпекових досліджень. Дякую Спасибо. До побачення. до побачення.